Більше 70 протипіхотних мін пелюстка виявили та знешкодили вибухотехніки на одному з полів на Харківщині. Саме від цієї міни найчастіше отримують поранення мешканці регіону. Вибухотехніки показали, як знищують протипіхотні міни і розповіли про небезпеку іншого російського залізяча, що залишили на Харківщині окупанти. Поле між селами Новий Бурлук та Леб'яжа, Чугуївський район Харківщини. Саме тут вибухотехніки знайшли більше 70 протипіхотних мін ПФМ-1С. За форму та колір міна отримала назву «пелюстка». Її навіть на землі побачити важко. Вибухотехніки спершу ретельно обстежують місцевість візуально та за допомогою саперних щупів. Знайдені міни переносять в безпечне місце і там підривають. В більшості це робиться вручну, але є певні у нас техніки, які були надані з-за кордону. У них зовсім інша специфікація роботи, але більш безпечніша для самого вибухотехніка. Ми по статистиці бачимо, що найбільші втрати у місцевого цивільного населення саме від цієї міни пелюсток. Чому так? По-перше, тому що її не просто багато, а дуже багато. На території просто одного Чугуївського району її тут, по нашим оцінкам, десятки тисяч. Це по-перше. По-друге, дана міна може вам зустрітися будь-де. У районах Харківщини, де тривали активні бойові дії, місцевість засипана касетними мінами. Найбільш небезпечні перероблені, говорять сапери, можуть вибухнути раптово. Деякі з мін, скажімо так, є, якщо підійти щось мати металеве в кишені, і так гарненько над нею подіяти металом, тобто це не обов'язково доторкнутися до неї. Стається вибух, тому що вони там реагують на метал, тобто це не контактні датчики стоять. Харківщина найбільш замінована з усіх деокупованих районів України. Щодня тут працюють вибухотехніки з усієї країни у складі зведеного загону. Юлія Губська, телеканал «Прямий».